Хмельничанин Андрій привіз автівку для оцінки до експертної служби МВС в області. Каже, продає цьогоріч не першу і знає, що віднедавна треба встановлювати її реальну ринкову вартість відповідно до зміни порядку торгівлі транспортними засобами. Я думаю, що від цього зміниться ціна на автомобілі. Не зразу, а поступово, бо того, що все одно якось люди обходили цей закон, при продажі оцінку робили меншу, а зараз вона є фактичною. Коли власник продає вантажівку або не перший легковик за рік, оцінка транспортного засобу є обов'язковою для укладання договору купівлі-продажу згідно з постановою Кабміну, прийнятою 1 жовтня цього року. До цього вартість автівки продавець міг визначати самостійно за згодою покупця, розповів заступник завідувача відділу експертної служби МВС Тарас Лейбенко. Раніше можна було оцінити навіть автомобіль Тесла 21-го року там, в 10 тисяч гривень, сплатити 650 гривень податку. І це все люди робили і обходили всі ці нюанси. Зараз, відповідно, Тесла, якщо вона коштує 30 тисяч доларів, так вона і буде коштувати в нас з реальною оцінкою. Відповідно, від 30 тисяч доларів буде заплачений податок. Постанову, з його слів, спрямовано на повномірну сплату податків, і стосується вона переважно торговців вживаними автомобілями. Автопродавець Андрій називає постанову недоопрацьованою. Було б логічно так, якби з заробітку сплачувати податок. Тобто, якщо я умовно машину купив цю за 4 тисячі, там, сплатив за неї там, 3 тисячі мита, тобто це вже є 7, і продаю її умовно за 8, тобто з тисячі я мав би сплатити той податок. Це було б чесно. Ну, це на мою думку так. Оцінка транспортного засобу починається з огляду. Його перевіряють на наявність пошкоджень, додатково встановлене обладнання та укомплектованість. Це все впливає на вартість, каже головний судовий експерт експертної служби МВС України в Хмельницькій області Олег Семенюк. Рахунки роблять у спеціальній комп'ютерній програмі. Заходимо в програму, вибираємо в каталозі автомобіль, ідентичний нашому дослідженому автомобілю, і вибираємо за показниками, за об'ємом двигуна, тип кузова, марка, модель, вибираємо аналогічний автомобіль, оцінюваному. З 4 жовтня, відколи вступила в дію постанова, в 5 експертних пунктах при сервісних центрах МВС області, зі слів заступника завідувача відділу, для продажу оцінили понад 20 автомобілів, і це в рази більше, ніж торік. Вартість процедури, каже, без змін – 477 гривень. Триває вона до 20 хвилин. Не завжди воно співпадає, як звичайно, ця оцінка з думкою власника, але ми працюємо відповідно до програми, відповідно до методики. Тобто у нас реальна оцінка транспортного засобу. Ринок автомобілів із дією постанови 1132 суттєво зміниться, вважає голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. У який бік, каже, покаже час. Я думаю, все рівно кожен, хто захоче знайти собі автомобіль, він знайде саме такий автомобіль, як він хоче, і саме по тій ціні, яка йому буде цікавою. І саме на покупців, я вважаю, цей закон взагалі ніяк не вплине. На продавців – так. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.